Добрий ранок, шановні брати та сестри. Мене звати пастор Олексій Захаренко, і сьогодні я б хотів поділитись з вами словом, яке записано в Книзі Малахії, перший розділ, 11 вірш. Адже від сходу Сонця аж до заходу моє ім'я, прославлене в народах, і в усякому місці, приноситься жертва моєму імені. І чиста жертва, тому що моє ім'я велике в народах, говорить Господь Вседержитель. Останній пророк старого заповіту Малахія почав своє служіння через 100 років після видання кіром указу, що дозволяв юдеям повернутися в їхню землю. На той час і храм, і стіни Єрусалима були відновлено. Але життя юдеям не стало легким. Вони, як і раніше, були в політичному підпорядковуванні у персів. Їхні вражаї врожаї на полях не були багатими та піддавалися нападам сарани, а народам опанувала байдужість до Бога. Вони втрачали віру в обраність Ізраїлю і, відповідно, з більшою байдужістю переймалися і храмом, і жертвоприношеннями. Дедалі частіше порушували постанови Моїсея, що стосувались жертв і десятин, вважаючи. Господній стіл оскверненний, і та його їжа, що ставиться, зневажена. Слово від Бога для таких людей було жорстоким, але справедливим. Написано: це через страждання, і ви їх відкинули, і ви приносили награбоване, кульгаве і хворе. І коли ви приносите жертви, то хіба я їх прийму з ваших рук, і проклятий, хто мав спроможність, і в його стаді була худоба чоловічої статі, і його молитовна обіцянка на ньому він жертвою пошкоджене Господом. Тому що я великий цар, говорить Господь Вседержитель, і моє ім'я славне в народах. Цей уривок нагадує нам про важливість чистоти та щирісті у нашому поклонінні. Господь застосовує на найкраще, що ми можемо запропонувати не лише в матеріальних жертвах, а й у наших серцях і справах. Кожен з нас покликаний до того, щоб прославляти Боже ім'я своїм життям і своїми вчинками, незалежно від обставин. Нехай це слово буде для нас нагадуванням. Про важливість справжньої віри і відданості. Хай кожен з нас шукає можливості приносити Богу найкраще, віддаючи йому всю свою любов і шану.